Її життя висіло на волосині. До Дніпра евакуювали поранену жительку селища Донецьке, що за 15 кілометрів від Слов'янська. Жінка отримала кульове поранення і втратила багато крові. Як рятували її життя і в якому зараз вона стані, розкаже моя колега Олена Мендалюк. Пані Валентина робить перші кроки після операції. І коли дивишся на неї, важко повірити, що кілька днів тому ця жінка була на межі смерті. Валентина проживає у прифронтовому селищі Донецьке. 28 листопада біля власного подвір'я отримала кульове поранення. Йдеш і буває, ти чуєш, що постріли є, і ми стараємося десь сховатись. А то взагалі була тишина, стараємося не виходити взагалі з дому. А то було тихо, хорошо, десь далеко, да? І тут мене просто, як полум'я, да? Полум'я вибіжло і все, ні звуку, нічого. Просто я встала і пішла далі. Я не знаю, як я йшла. Вже вдома жінка помітила кров і дірку від кулі у тілі. Чоловік викликав швидку і поранено доправили до Слов'янська. Але місцеві хірурги дістатися кулі не змогли. Пацієнтку екстрено відвезли до Дніпра. Тут проходять стегнова артерія, стегнова вена, стегновий нерв. По стегновій артерії за хвилину приблизно протікає біля 800 мл крові. Якщо пуля влучає в стегнову артерію, десь 70% поранених гинуть на місці ураження. Валентину привезли до лікарні з великою крововтратою близько 2 літрів. 2 дні фахівці намагалися її компенсувати і вгамувати біль. Коли пацієнтку стабілізували, провели операцію з допомогою спеціального рентген-апарату. Це такий переносний рентген-апарат, який можна розташувати над операційним столом. Хірурги одягають рентген-защитні костюми, просвинцовані, великий екран, і ми бачимо цю кулю. Тому що от в Слов'янську хірурги досвідчені, вони не могли знайти, бо у них нема такої, на жаль, апаратури. Операція тривала близько 40 хвилин. Хірурги зробили надріз трохи більше 10 сантиметрів і дістали смертоносне залізяче. Його, до речі, Валентина хотіла залишити собі на згадку. Наркоз же йде, а я кажу, а то ж засну, кажу, що ви шкулю, щоб нікуди не діває, я ж хочу її показати. Він каже, спочатку, дорога, вижив. Вона каже мені, мадам, виживіть, вам 2 міліметри до смерті, вона за кулю. Вони піддержували. Операція пройшла вдало. Жіночка входить, посміхається і вже готується до випуску. Це один з тих моментів, які, на жаль, сьогодні приводить до нас війна, коли прості цивільні люди страждають від куль, гранат та обстрілів. І тут в нас лікарі кожного дня десятками пострадавшим надають допомогу. Медики Дніпра завзято борються за життя кожного пацієнта, навіть коли шанси мінімальні. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.